Чому люди називають яйця крашенками та писанками? І чи можна навчитись робити красиві та професійні орнаменти з першого заняття, розповість наша колега Наталія Чинталян. У давнину оздоблення писанок було огорнене святістю, а сама ж писанка символізувала собою життя. Писанкарство – це єдине мистецтво, яке не можна осучаснювати. Спитаєте, чому? Прямо зараз і дізнаємось. Пішли зі мною. Писанку ототожнюють з весною, а сам розпис надає людям втілення їх мети та віри. Великдень – свято, яке об'єднує майже всі народи та конфесії, а в Україні має свою особливу історію. Писанкарство саме в Україні набуло популярності з часів Київської Русі 10-13 століть. Писанка від слова «писати» – це яйце, на якому написані орнаменти, пофарбовано в кілька кольорів. Крашанка – це крашене в один колір яйце. Крашанки були популярними як у давнину, так і у сучасному світі. Традиція битись крашанками виникла ще у стародавні часи і символізує вона перемогу добра над злом. Крашанки – це більш такі вживані в побуту, в їжу, в ігри, тобто з ними більше гралися. Написані писанки – це з орнаментами, це вже йдуть оберегові, обрядові, подарункові, у них більше сакральне значення. Перші у світі писанки до наших часів не збереглися, оскільки яйце більш тендітна річ і швидко псується. На сьогоднішній день десь 500-річну писанку знайшли, що на гусячому яйці, що збереглася в гарних умовах. А так писанки не зберігаються, бо вони досить швидко псуються, шкарлупка розкладається. А були знайдені писанки ще часів Київської Русі, але це вже керамічні. І це свідчить про те, що на той момент писанка теж була в побуті. Саме ці писанки були розмальовані кольоровими, ні, не фарбами, а глинами. Орнамент більше був схожий на ялинку. Процес писанкарства – це кропітка та ювелірна робота. Адже писанка, вона жива і всі ваші емоції дуже добре відчуває. Перший етап у розписі писанки – це знежирення. Ну, ми спробуємо потом. Так, а саме яєчко потрібно помити. Я це можу робити, наприклад, вдома звичайним засобом для посуди. Він не дуже пошкоджує шкарлупку. Писанку кладемо на секунди 2-3 і виймаємо. Після промочуємо, готуючи власне робоче місце. Інструменти, які нам знадобляться, це свічка, сірники, віск та головне приладдя – писачки. Щоб отримати ось такий темний, фарбують сажею або тонують. На створення однієї писанки піде від 1 години до 5, в залежності від виду яйця і орнаменту. Я вирішила теж спробувати повчитися мистецтву розпису писанки. Ось спробуйте такий варіант. Більш так. Це теж одна із найдавніших цих елементів. Мені здається, що треба додати. Так, слідкуємо за писачком. Дуже часто питання, чому писачок не малює? Одна із причин – скінчився віск. Раз. Друга причина – забився у той отвір, через який віск витікає. Правила безпеки обов'язкові навіть у такій творчій роботі, як писанкарство. Перед заняттями майстриня збирає дітей за столом. В першу чергу пояснює, бажано прибрати волосся та бути обережним з вогнем. Писачок треба тримати рівно, аби не вилити віск і не пошкодити поверхню. Далі гріємо наш віск, створюємо контури майбутнього орнаменту та, власне, фарбуємо спеціальною фарбою у 2 шари. До речі, є цікавий момент у правилах малювання писанки. Прийнято, якщо ви пишете писанку для вашої близької людини, для себе, ви стараєтеся думати про хороше, ось, і ви малюєте до себе, тобто ви це притягуєте до себе, оці думки. Коли вже пофарбували у декілька різних кольорів, переходимо до зняття віску і отримуємо той колір, який був у нас першим. Традиційними техніками розпису писанок є крапанка, дряпанка, галунка та воскова техніка. Є ще мальованка, вона переважно розписується пензликом та застосовується для дерев'яних яєць. Орнамент писанок, як і техніки писанкарства, різноманітний. Він буває геометричний, зооморфний, пейзажний та рослинний. Ми вирушили з нашою знімальною групою з'ясувати, чи розрізняють українці крашенки та писанки. І чи роблять вони самі писанки? Крашенка – це штучне яйце, ось, яке розмальовують. А писанка? Писанка – це яйце теж, але орнамент складніший, ніж у крашенки. Крашенка покривають одним кольором, а писанку наносять певний малюнок. Що для вас особисто означає крашенка, точніше писанка? Писанка – яйце.
розмальоване. Ні, не краще. Прості, дуже самі елементарні, якісь там зірочки, якісь там отакого напливу. У мене мама, як це називається? Майстриня? Ну, почти. Вона салфеточками красиво обклеїла. Декупаж. Що особисто для вас означає писанка? Традиція. Краски купляю в магазині. Наліпки такі. Наліпки всякі. А писанку робили? Ні, писанку ми не вміємо робити. Чому один раз робили з ми? В школі малий робив, в школі і приносить додому писанку. Да, писанкарство дуже часто називають писанкотерапією, адже цей тривалий процес вимагає заспокоєння та усамітнення власних думок і енергії. Під час творення нової писанки спочатку треба подумати, який орнамент, малюнок ви хочете отримати. Наталія Чинталян, Дмитро Боднюк, Правда тут лайв. Друзі, зараз важлива інформація. На нашому YouTube-каналі є останнє інтерв'ю з нашого сьогоднішнього прямого ефіру. І виявляється, ми не знали, де знаходяться у Алли Метлашевської ребра. Щоб побачити, підписуйтесь на канал, дивіться сьогоднішні повтори. А я вам додам, що натискайте дзвіночок, і він вам сповістить про те відео, про яке сказав Максим. We'll be right back.